Вітаю на каналі ТВ5 «Тема дня» і ми говоримо про реформи в країні. В студії депутат Верховної Ради України, представник фракції «Радикальна партія» Олега Ляшка, заступник Олега Ляшка з економічної політики та глава комітету промполітики та підприємництва Віктор Голосюк. Віктор, вітаємо вас. Вітаю. Отже, перше питання. Уряд прогнозує Україні економічне зростання в 1% наступного року. Що це означає для країни і чи можливо змінити її економічну долю? Для країни це означає консервацію бідності і залишити країну як сировинний додаток до успішних країн, щоб ми продовжували вивозити сировину, щоб талановиті українці не знаходили роботу всередині країни і їхали на заробітки кудись в Європу. А Європа, Міжнародний валютний фонд давали нам нові кредити валютні для того, щоб ми могли виживати. Тому такий сценарій категорично не влаштовує ні Запоріжжя, ні Україну, ні команду Радикальної партії. Який повинен бути сценарій? Повинен бути радикальний економічний прорив, який дозволить вийти на сталі темпи економічного зростання 7, 8, 10% на рік. Як це зробити, ми знаємо. Ми з Олегом Ляшком і нашою командою запропонували антикризовий план розвитку економіки і промисловий пакет реформ, які дозволять докорінно виправити ситуацію. До речі, ми мали зустрічі нещодавно і на Запоріжжсталі, і на Моторсічі, які повністю підтверджують правильність нашого плану. Ми його розвиваємо, ми його доповнюємо разом з колективами, керівництвами таких стратегічних підприємств. Я можу навіть вже відсвідувати про перші успіхи його реалізації. А що це за успіхи? Наприклад, на цей рік уряд планував на 15 років підняти податок на землю. І це би вдарило дуже потужно по всіх промислових підприємствах, особливо, які мають велику земельну ділянку. Ми домоглися нашою поправкою з Олегом Ляшком до рівня 6% скоротили це підвищення. Тобто індексацію обмежили законодавчо. Це дуже вагомий внесок. І сьогодні ми говорили про нього, до речі, з підприємцями в Запоріжжі. Якщо говорити про інші системні закони, металургійний закон, да, на Запоріжжсталі, в Волчевську, на інших комбінатах металургійних, дякують за прийняття металургійного закону, який вже другий рік ми продовжуємо його дію. Це підвищення втричі вивізного мита на металобрухт. Це стосується кожного мешканця Запоріжжя, Дніпра, Кам'янського, колишнього Дніпропетровська. Ну, це сировина, на якій вони працюють. Безумовно. Тобто, що ми домоглися цим металургійним законом? Хоча проти виступали Євросоюз і дуже багато зовнішніх сил. Ми зберегли робочі місця українців, да, в гірничо-металургійному секторі, не дали вкрасти їх за кордон, забезпечили металургів сировиною, тобто безперебійна діяльність металургійних заводів, а значить країну валютною виручку, армію, технікою та зброєю. Тобто цей закон сьогодні працює, і ми внесли новий, яким ще на рік продовжили його дію. Парламент підтримав нашу з Олегом Ляшком і однодумцями ініціативу, і цей закон буде працювати ще рік. Тобто ще рік є зони безпеки для української металургії. Українська металургія – це сьогодні одна з основ нашої економіки. 25% експорту, чверть української промисловості. Тобто, про кого нам ще дбати, як не про наших металургів. Тобто, це стратегічно важливо, і це є теж складові цього антикризового плану розвитку економіки. Ми говорили, безумовно, і про нові напрями. Да? Наприклад, ми обговорювали на Моторсічі з паном Богуслаєвим, з його економістами, з його працівниками, талановитими інженерами, створення в Україні експортно-кредитного агентства. Ми вже прийняли цей закон в Верховній Раді. Уряд це має найближчим часом зробити. Це потрібно для того, щоб українські літакобудівельники, вагонобудівельники, машинобудівельники, енергетичне машинобудування, сільськогосподарське мали дешевші кредити і могли вигравати тендери за кордоном. Це збільшить український експорт, це створить додаткові робочі місця в Україні. Олег Ляшко, щодо держзамовлення на ці підприємства? Це дуже важливо. Держзамовлення будемо виборювати. Олег Ляшко особисто пообіцяв і пану Богуслаєву, всьому колективу Моторсічі, що ми виберемо, що цього року вперше за 26 років історії Моторсіч отримає державне замовлення. Тобто це дуже важливо. Тобто ми дожмемо це до результату, приїдемо і відзвітуємо в Запоріжжі, що це додаткові робочі місця, можливість працювати підприємству, розширювати колектив. Олег Ляшко особисто наголосив на тому, що ми не приймемо законодавство про індустріальні парки. Що це таке? Подивіться, сьогодні скільки є промислових майданчиків в Запоріжжі, в тому числі, які не використовуються. Люди не мають роботи, є промислові майданчики, але інвестор не приходить. Чому не приходить? Тому що немає привабливих умов. Індустріальні парки – це створення привабливих умов для нових виробництв. Тобто на території цих або закинутих промислових майданчиків, або там, де нема сьогодні виробництва, будуть потужні податкові стимули і буде вигідно. І тим самим європейцям, і американцям приходити і тут створювати робочі місця. А через те, що ми приймемо новий, до речі, законопроект, який ми вносимо зараз в парламент, «Купуй українське, плати українцям», це нова формула державних закупівель, ми зробимо так, що всередині країни буде попит на промислову продукцію. От приклад дуже наочний вам є.
Значить, мер Києва Кличко купує для Києва 40 закордонних трамваїв, закордонних польських трамваїв ПЕСА. В той час, коли, наприклад, мер Запоріжжя каже, Запоріжжя здатна виробляти ці трамваї. Да? Татра-Юх є в Дніпрі, є електрон, львівський електрон. Абсолютно, це безглуздя. Заплатити 2 мільярди гривень за імпортні трамваї, коли є принаймні 3 українських виробники, які здатні це робити. Тому ми покладемо цього край. Ми приймемо цей закон. Купуй українські, плати українцям, за яким українські виробники, ті, хто використовують нашу сировину, українську робочу силу, кредити, енергії і так далі, матимуть цінову перевагу. Навіть якщо українське буде дорожче на 10%, будемо з бюджету питання купувати це, бо це вигідніше. Краще своїм заплатити на 10% більше, і тоді буде заробітна платня, тоді будуть податки, будуть збережені робочі місця, по всій країні почне відроджуватися промисловість. Подивіться, будь-який маленький навіть районний центр, містечка. Да? Тобто в радянські часи було там 15 заводів, да? Сьогодні один завод діє, один на ладан дишу, а 13 порізали на металобрухт. Тобто це категорично нас не влаштовує, бо це робить нашу країну сировинним додатком, і людям нема де працювати. Тільки за офіційними даними в Польщу виїхали за останні 2 роки 1,5 мільйона українців. Ну це ганьба для влади. Я взагалі дивуюся, як президент, керівництво РНБО, керівництво країни, чому вони не збирають позачергові наради з цього приводу, чому вони не шукають, як це вирішувати. Тільки ми, фактично, фракція Радикальної партії, яка є опозиційною, ми пропонуємо, як подолати масове безробіття в країні, як підвищити доходи громадян, як ось відновити доходи, власне промисловість. Це питання зарплатні. Ви там пропонували підвищення не тільки пенсії, а й заробітної плати і відбілювання. Де брати кошти на це? Безумовно, це дуже важливо. Дивіться, коли ми 2 роки тому з Олегом Ляшком пропонували підняти мінімалку вдвічі, вона тоді була 1600, да? Нам казали, це неможливо, це неправильно, це комунізм і так далі. Коли ми це сьогодні зробили, понад 4 мільйони українців отримали додаткові кошти через підвищення мінімальної заробітної платні, коли економіка почала виходити з тіні, люди мають хоч якусь копійчину щось купити, але цього критично недостатньо. Тому ми пропонуємо сьогодні підняти мінімалку до 5 тисяч гривень, і ми показуємо конкретні механізми, як це зробити. А щоб це підвищення соціальних стандартів, бо мова йде про радикальне підвищення мінімалки і про відповідне підвищення пенсій, бо це взаємопов'язані речі. Але щоб ці доходи додаткові, які люди отримують, щоб їх не з'їла інфляція, щоб вони не виявились формальними, щоб вони не виявились паперцями, що людина отримає додатково там 1000 гривень чи 1,5, а ціни в крамницях так зростуть, що вона прийде і скаже, ну це те саме, що я мав в кращому випадку. Щоб цього не відбулося, одночасно промисловий пакет реформ, розвиток власної промисловості, те, що я казав, дешеві кредити через експортно-кредитне агентство, податкові стимули через індустріальні парки, нова формула держзакупівель, купуй українське, плати українцям, нова модель підключення до всіх інженерних мереж, без хабарів, поборів, безкоштовно приєднання виробників до інженерних мереж, яку ми внесли в парламент. Валютна лібералізація, яку ми, до речі, от обговорювали якраз нещодавно з Богуславом, Моторсічі, всі високотехнологічних будівників це стосується. Тобто оцей комплекс підвищення соціальних стандартів з одного боку і розвиток власного виробництва з іншого боку, він дозволить Україні стати міцнішою, громадянам підвищити рівень добробуту і стримати ціни, тобто доходи будуть рости швидше за ціни при тій моделі, яку ми пропонуємо. І в результаті це дозволить вийти не на 1-2% економічного зростання, як сьогодні кажуть і президент, і влада, і так далі. Вони вихваляються, що буде 1-2%. Та 1-2% це нічого. 7-8-10% для України реально зробити вже в найближчий час і тримати сталі темпи такого зростання. Це дозволить нам випереджати наших сусідів, верніше, спочатку нас доганяти, а потім випереджати. Бо коли світ в середньому зростає, економіка світу в середньому на 3,5%, то 1-2% економічного зростання – це значить повільна економічна смерть. Ми не дамо владі робити це з Україною. Ми не дамо зробити з України сировинний додаток. Всі промислові міста України стануть міцнішими і отримують додаткові надходження бюджету від промислового пакету реформ. А люди отримують заробітну платню. Щоб не було потреби або працювати не за професію десь на базарі, або їхати за кордон, щоб там бути там чи санітаркою, чи якимось різноробочим, заробляти ті 300-400 євро, пересилати до родини. Бо це руйнує українські родини, це послаблює нашу націю. Ми знаємо, як це змінити, ми будемо шукати всіх однодумців в парламенті, незалежно, які це там фракції, групи. Політика – це питання другорядне. Першочергове питання – це підвищити рівень добробуту українців і підняти нашу промисловість. Тільки тоді з нами будуть рахуватись в світі, тільки тоді Україна буде переможцем на всіх фронтах. Давайте на цьому зупинимось. І, пане Віктор, наприкінці програми ваше привітання до запорізьких вчителів.
Дякую. Безумовно, я вітаю всіх запорізьких вчителів. Мені було дуже приємно прочитати економічну лекцію в Національному технічному університеті у вас. Чудові студенти, чудові педагоги. І я бажаю вам сили, натхнення, наснаги. Ви робите величезну працю, яку ми дуже цінуємо. І ми хочемо, щоб так само влада і держава цінували її, поважали її. Тому будемо боротися за підвищення вам заробітних плат. І бажаю вам вдячних учнів. Дякуємо вам. Отже, це був Віктор Галасюк, депутат Верховної Ради України.